Рука-ноги, типу, має мене бути рівні, тобто, отак. Показую техніку один по один. От. Це один по один, і таких я один три. Так. А потім показую так нас, ну, змагання. Зроблю, постараюся зробити тест. Тоже буде, якщо я не помиляюся, 5, 6, 7. А які перші подвиги твої були? Що це було за змагання і який ти результат показав? Ви не повірите. Це було 15-го року, 23 серпня. Годинка, зараз скажу, навіть годину пам'ятаю. 6:38. Це я тут ходив, але я раніше був не таким зовсім, інакше. Ходив. Ну, трохи жував алкоголь, був не таким, як треба. І дуже часто я отут вигравав драбинку. В мене було нереально перемогти. Він такий хлопець підійшов, звати Макс Салаку, і каже: «А ти не хочеш прийняти участь у змаганні у стріт-воркауті?» Я кажу: «Та, можна?» Каже: «Як тільки вміє п'ятяць?» Каже: «А на одній руці вмієш п'ятяць?» Кажу: «Да». Скільки раз?» Кажу: «Та 7». Це було отаким я 7 робив. Все, поправив моє бути. Все, кажу: «О, це нормально, приходь завтра». Що я прийшов? Ви не повірте, як прийшов туди, я був таким, ну я і є зараз. А там всі такі люди великі. Ну все, коротше, я коли підійшов до снаряду з суддєю, десь до 5 хвилин скоро. Отак чи так? Він каже: «Ні, отак, а може так, а ні». І все, і коротше, як вам сказати, ну я зробив два рази. Ти підтягуєшся на лівій чи на правій? І на правій, на лівій. Чи ти сьогодні вже втомлений? Ну та є трохи. Ну я можу показати, постаратися зараз. Ну технічно, як це виглядає просто, щоб можна було. Зажимаєш сюди максимально. І одною рукою я тягнуся сюди, до плеча. Типу, от. І все, випускаю. Я тоді зробив два рази. І мені так було стидно, вірте. Взяв перше місце, кругло. Ну мені настільки стало стидно, що я одразу заказав. Той самий день кидаю пити, курити, все, воду, здоров'я, спосіб життя. А потім, коли я почав жорстко займатися, це підтягнуло дні руці, і це було 28 червня 2016 році. Мою дисципліну кажу: «Такої нема, не буде, буде вихід силам дві». От я такого ж ніколи не робив. Ну, перший раз зробив, трошки було грязно. Ну, я потім зрозумів, як то має бути робити. І 28 червня я виграю знов з результатом 20,5. А друге місце це було 18. Це був якраз для Чорнограда, це був великий результат. Для мене. Багато людей приймало участь? Так, як на чемпіонаті України, більше 100. Я зрозумів. Ти кожен день тренуєшся? Два рази. І два неділя рази. Це розминка. Жорстка. Ну як, легенька. Кожен день два рази і неділя легенька розминка. Так, да, це тобто середа, субота. Якщо викинеш суботу, то субота. Якщо викинеш п'ятницю, то п'ятницю. І неділя розминка. А як ти встигаєш відновитися? Два дня. У мене є всього два дні, щоб відновитися. Чим харчуєшся? Все, що мама приготує. Макарони, борщ. Немає типу якоїсь дієти, я хочу собі. Ні, я мені наоборот треба набирати більше ваги, а я всього. Набираю 50 кг. І не менше, і не більше, тільки 50. 50 кг. А є якісь вагові категорії, що тут немає, так? Тут нема, я саме легше кілька. Ти маєш працювати зі своїм тілом і тільки цього, так? Ну, так, можу золоткою вагою, але
Я не хочу з додаткою, бо м'язи ростуть. Чим більше м'язи, тим менше робиш. У мене маленькі м'язи, і вони як сформовані, і мені легше виходити, і результати такі. Ти робиш якісь фігури зараз? Ні, тільки особливо по рекордам. Тільки я хочу побити рекорд Гіннеса. Хочеш побити рекорд Гіннеса, так? Рекорд світу? Тільки зараз рекорд Гіннеса? 26. 26 чого? Повтори. 26 повтори. Саме якої вправи? Такої, як я робив, вихідцем. Ага. А рекорд? Ти робиш зараз? Офіційно 25. Офіційно 25. Неофіційно скільки ти робив? Не можу сказати. Не можу сказати. Я не згадую, до кого згадую. Отам. Ну, будемо казати таким чином, що ти робиш неофіційно більше 25. Тому ти впевнений, що в принципі ти цей рекорд побіж. Ну, 26 не так багато. Якби там було цифра 30, я почав додумався. Яке найближче змагання зараз? Чемпіонат України 30 травня. 30 травня. А де будуть відбуватися? Дніпропетровську. Дніпропетровську. І до цих я готуюся. У мене всього 2 тижні, щоб підготуватися. А так, то я весь круглий рік я тренуюся і підтримую форму. Ближче до змагань я вже починаю викладатися на план. Змагання один раз у рік чи декілька разів? Ну, якщо не коронавірус, то більше п'яти. Більше п'яти. А так, то... Як правило, на всіх було? Я не пропускаю. Не пропускаю. Я... Які в тебе досягнення на чемпіонаті? Ну, все перше місце і, як сказати, майстер спорту міжнародного класу по воркауту. Я зрозумію. Офіційний атлет по воркауту. Чекай, я зрозумію. Місто хорошого номера, так? Має чемпіона, який останніх 5 змагань. Ну, ми не говоримо, скільки ти змагань вже ну, цього року ще ні разу, бо не кілька будуть перші. Тільки перші? Так. В першому році? Там було коронавірус, то було 3. Зі всієї України зібралися? З України світу. З України світу? Ти хочеш сказати, що ви чемпіон світу? Я діючий чемпіон України і двократний чемпіон світу. 2018-2020. Ти молодця. Ні, то ще не все сказано. Можна більше, я знаю, що можна ще, але я у світі, що сильніше за мене. Ти якось розігріваєшся перед тим, як починаєш право? Ні, ти зразу починаєш. Легенько, мені мені легенька розминка, це руками помахав туди-сюди. Лиш би плечі, трошки руки, і кість. Все, я це все легенько розминаюся. Ніяких травм в тебе туди-сюди, бо тобі здоров'я чи не? Ну, як вам сказати, бувало, але я йду через біль і йду далі. Має нема такого, що там щось болить, цього я відкладаю на тиждень, на два, і я лікуюся. Такого нема. Болить, терплю, добре. Ну що, сніг, вітер, дощ, тут. Мороз, все тут. Немає значення. Ні, мінус 15, я почуваюся як плюс 35. Я зрозумів, слизько на цьому все рівно, ти не звертаєш на це увагу. Тільки дощ. Тільки оце дощ. Як дощ падає, турнінг дуже слизький, і я раз, в мене був такий випадок, що руку. Я роблю вихід, і в мене одна рука йде дуже вперед, і я собі тут плече легенько травмував. Після того я сказав, ні, тільки все. Коли спиш, суглоби не мене? Ні. Ні, так? Я зрозумів. Розкажи, будь ласка, за свою професію, яка в тебе професія, де ти працюєш, чи вона тобі заважає, чи наоборот деколи і сприяє? Ну, як вам сказати, я недавно зрозумів, ну, як сказати, я працюю на шахті. В шостій шахті вже 9 років. Тобто у спорті я вже буде 7, а на шахті я 9. 23 роки, як я кажу. Проходь? Ні, я на МДО працюю, кріплено. Важко, важко, але коли у тебе є ціль, втома, біль, нема такого. Є ціль, треба йти до неї, крапка. Як фінансує комісту? Сам. Сам. Що сам? Ну, треба, як сказати, от у мене на роботі, наприклад, треба вихідний перенести, до начальника звертаюся, без проблем перенести. Він мене розуміє, так і так. Все добре. А ти мені скажи, ті хлопці, які приїжджають туди на змагання з інших міст, вони так все самі? Чи є якісь? У них є спонсор. Спонсор? Да, так, їх спонсорують, мер спонсорує. От, наприклад, я з Казахстаном змагався, там приїхав три Казахстану, то їх вже мер спонсорує. Там вже видно спонсора. А там у мене хлопець.
Скільки би ти, хто би тебе не сконсервував, все рівняється на одному разі. Підходить до турніка, якщо ти виграв, наші фермери, якщо ні, то ні. Якось вирішається раз. Зараз для тебе не постає питання спонсорства, так? Також серед... Як вам сказати? Ну, за кордон їздиш на змагання? Не їжджу, це буде в мене вперше, ми мене самі знайшли. А чому я не можу поїхати сам? Бо я ні з ким не знаю. А показати результат чи можу, чи за кордоном, чи в Україні, чи тут. А з ким ти плануєш зараз поїхати? Одним з львівським ататом, він теж діючий чемпіон по брусях, плюс 48. Він тебе сам знайшов? Ні, ми разом знайшли. Ми їдемо на змагання, то ми з львівській частині, так сказати, стрітворка – це одна велика сім'я, ми один одного знаємо. Тобто я знаю з львівської частини, от Львів, приїжджаю, я знаю тих атлетів, бо ми вже разом їздимо. І він бере в іншій дисципліні, я в іншій, тож в іншій, і нам так легше. От я, наприклад, в соціальних мережах от, можу першим, як вам сказати, писати до них, або вони мені пишуть там, наприклад, привіт, ти їдеш на змагання такого-такого часа в таке-таке місто. Або да, або ні. Якщо да, то ми беремо білети. І вже сагубу вже там або в Києві, або в Дніпропетровську, або де б ми не були, вже збираємося на вокзалі і один одного чекаємо і разом йдемо змагання. Коли ми приїжджаємо, нас завжди каже, Львовський, каже, ми не з Львовський, а Червоноград, не ви Львовський. Каже, там нема такого вікового категорії. Якщо ти робиш маленький і ти робиш більше, як я, це добре. А на чемпіонаті світу, чи ти маєш 16 років, чи ти маєш 35, там всі йдуть. Навіть дівчата, може бути. Там ти рахуєш, це скучний вид спорту? Ні. Абсолютно ні. Там наоборот, коли до нас... Скучати не приходиться? Ні. Коли приїжджають самі такі сині атлети, ти прощуваєш проти них як... Не знаю, як акула проти карасика. Там всі такі великі атлети, то вони там мають вже невеликий опит у своїх тренувань, там по 10, по 15 років. А ти всього тренуєшся там. Тепер скажи мені, а є таке поняття як абсолютний чемпіонство? Коли всі вагові категорії починають змагатися, і от з тих всіх вагових категорій, перші, вікових категорій, да? Не вагових, вікових категорій, да? Визначається абсолютний чемпіон. Чи такого ще не здає? Рекордом їх є всього 12 вправ. По рекорду. 12. По стрітліфтингу, там вже теж є вагова категорія. Там ти йдеш, важишся і все. Є стрітліфтинг. Ой, і є фрістайл. Тобто стрітворкат не просто по рекордам, він ще є по фрістайлу, всякі елементи, є стрітліфтинг, є рекорди. От коли доходить до рекордів, там на 5 годин так спокійно давати. Вот, і все. Я зрозумів. Цікаво, цікаво, тільки просто ніхто не хоче займатися, бо це дуже важко. А займатися в спортзалах, ну як вам сказати, це круто, але це по фінансам теж, ну, де. А якщо займатися на стадіонах? Дивись, ну спортзал це є не свіже, в принципі, повітря, яке не здорово, аж є на свіжому повітрі, а плюс до того всього, якщо ти кажеш, що ти займаєшся і взимку, і влітку, і в дощ, і в сніг, то це ж... Чесно кажучи, закалка серйозна. Для тебе да, особливо цього року. Коронавірус для тебе абсолютно не показує. Коронавірус він може любого підкосити. Вірте мені. Абсолютно. Да, особливо я цього року. Наскільки я замерз, аж пучки не чував. Я так запрямив турнік, я знав, що я можу прийти. Ти в рукавичках це робив? Ні. Сьогодні кілька. А не приклеюється руки? Ні. Мінус 15. Ні. Не приклеюється, бо тебе час в русі. Ти крутиш руки і все. Не парує потім турнік? Інколи парує. Інколи парує, так? Навіть якщо... Ну для мене немає такого, що мінус 20 я не йду, мінус 15 я не йду, сніг падає я не йду. Сніг падає я йду. Мінус там 10 я йду, вітер дує я йду. Навіть літом, от я сам більше люблю літом тренуватися. Плюс 35, 30. 28, менше 28, то вже я рахую, для мене це вже холодно. Я зрозумію. З тебе тече градом, а ви тут. Так, я от ще вибираю години, не просто там тренуюся там з 10 там, до 12, бо там вже жарко. Ні, я вибираю з пів першої до пів третьої, потолок третій. Це час пік
жари, це коли сонце отам, і воно от вертикально тут. Ото ви ж знаєш, що тут третя година, вже третя година. Після третьої години вже не та температура і ті результати. До змагань в Дніпропетровську в тебе лишилося? Два тижні. Два залізних тижні. Це чотири тренування. Чотири тренування, так? Від серйозних чотири тренування. Да, але я нічого не вживаю. Ніяких. Був... А домашні вареники які? Чим побільше, чим побільше. Чим побільше їх треба їсти. Що, тоді лишається тільки за тебе поболіти і побажати тобі перемоги. Буду старатися, дякую. Давай. Буду старатися. Як вам сказати, от коли я підходжу до турніків, може грати музика, може бути глядачі, то все від, інколи це відволікає, але коли я підходжу до турніків, я відключаюся повністю, кілька слухаю той, хто стоїть, і той, хто рахує. От я дивився, кажу, раз. Я рахую і він рахує. Я, наприклад, сказав два, а він мені сказав раз. А я сказав два. Значить, це буде раз. З суддєю, спорити. Ні. Якщо я навіть відео є, він все рівно скаже ні. Якщо він сказав раз, то що раз. Якщо він скаже два, я роблю два. Три, три. От. Так всі атлети знають. Ну, той, хто знає, що є вихід сили на дві, тут тільки може щось ради брати. Або ті люди, які не знають мене. І десь я думаю, що вони можуть взяти перше. Ну, коли я виступаю, після мене буде кілька. Все, я друге, там, третє, та четверте. Все, все. А чого не перше? Та подивись на нього, все ясно. А, все, понятно. Можна. Я думаю, що сюди поприїжджають та багато людей. Якщо буде, як вам сказати, грошова винагорода, то переїдуть такі серйозні атлети. Такі серйозні, що в Чонграді шансів ноль. У Львові шансів ноль. Тобто в західній частині нульові шанси. Ну а тут вже прийде, як рахується, щоб ви розуміли. У нас не є, о, ти сильний, ми так називаємо. Всі називають топ. Топ – це найсильніший атлет у цій дисципліні. У нас таких є багато. Ну я себе не вважаю сильним. Я зрозумію. Тому ним не вважаю. Ти говориш про те, що Червоноград може бути представлений не тільки тобою, а ще у нас є багато топів, які зрештою... Вони беруть. Вони молодші за мене, і вони ніде не працюють. У них є спонсори, вони займаються. І весь час вони у тренажерних залах тренуються. От вони тренуються, а я працюю. Я от вихідний день, для того, щоб відпочити, я тренуюся. У мене я такого часу нема, що треба відпочити. Так чи інакше ти тренуєш. Тому це виказуєш. Про що? Якщо ти маєш цілеспрямованість, якщо ти віриш в те, тобі ж робота на шахті не мішає, правильно? Я ціль, ти мусиш йти одне. Якщо не дійшов, значить треба ще працювати. У мене цього року є аж дві цілі. Дві спортивних, третя така. Якщо я досягну тут третю, про спорт можна і зразу досягнути. Якщо я досягну дві цілі у спорті, я буду як сказати, навіть в світі я самий сильний, там на планеті сильний, а третій не досягну, то хто я такий? Я ніхто. Бачиш, як ти себе мотивуєш. Правильно. Завжди треба казати, бо якщо ти хтось, як, наприклад, от, у мене була ціль стати чемпіоном, у мене ніхто не вірив. Я став чемпіоном, я міг вже відпочивати, бо я вже досягнув. Я хотів більше, коли я став чемпіоном світу, я знав, що це ще треба ще більше. Я міг в будь-який час сказати собі стоп. Тобто я вже побував у 7 різних містах, де я брав тільки перші. І то були чемпіонат Мукачева, брав перші. Чемпіонат Івано-Франківська, теж брав перші. У Львові брав перші, в Херсоні. Де я не був, я все брав перші, перші. Я вже міг зупинитися. Але я знав, що то цифри маленькі, треба більше. От я зробив їх тисячу разів, я знаю, що можна зробити ще більше. Ще більше. І навіть якщо Олег правильно сказав, я зробив 110 грязних виходів, то вже грязно. 18 хвилин, 110 виходів, не спираючи сторінка. Ви не повірите, ні біль, ні втома мене зупиняло, а під. От що я не робив, я завжди боровся з потом, я зробив 100. Ми з Білорусі зробили 100, а я думав, а що я гірший за них? Ні, я хочу зробити більше, як на одне повторення. І виявилося, що так, що я зробив 110, я найсильніший.
бути сильним – це одне, а доказати на ділі – це зовсім друге. Буде не доказувати, ти будеш доказувати. Доказувати. Будемо за тебе вболівати. Дякую. Це кожен може зробити. Якщо я досягнув, значить це реально. Значить це можливо. Якщо хтось не зробив, значить ти будеш першим. Ти можеш стати прикладом. Можу прикладом. Мене всі старші, всі ті люди, які зі мною займалися, всі, які мене знають, не знають, як великого спортсмена, чи просто спортсмен, чи просто чемпіон, чи там просто Паша, а всі знають того Пашу, який ходив з пивом. Оці мене тільки так запам'ятали. Да. Ну все мішає результатам. І вирватися з цього всього, ну, спорт допомагає. Да. Абсолютно. Ти коли почав займатися, ти ще покурював? Ні. Я сказав раз і крапка, і все. Я це мене відрізав. І я більше вже нічого не говорю. Я просто хотів доказати, що я можу більше. І доказую так, що ще не доказав. Ну, але себе набагато краще почав почувати, правильно? Після того, як кинув пробіг. На початку, так. Да. А зараз 50 на 50. Це не випадок? Ні, хочеться відпочити. Але нема, в мене час, я завжди борюся з часом. Всі кажуть, треба тобі відпочити. Я кажу, так, да, треба відпочити, але ще не зараз. Я кажу, а чому? Бо я ще не досягну того, що знаю. Я кажу, а що там? От рекорд Гіннесса, що то є? 26 повторень. Це для кого це багато, а для мене це мало. Я знаю, що можна більше зробити. Можна. Ти, якщо будеш ще на рекорд Гіннесса, ну, ми не будемо відкривати всі завіси. Так? Але ти орієнтуєшся на те, що ти зробиш більше 25? 26, можна. І більше 26. Хоча 26 – це є рекорд Гіннесса. Так. Якщо мені все вийде, то я буду перший, хто це зробить. Ну, це багато. Це дуже багато. І вартує того, правда? Так. Да. Я завжди можу себе трошки похвалити, це як? От ти переміг, то тобі вручили грамоту, от тоді я вже хвалюся, відпочиваю, о, я крутий, о, да, на другий день цього. Я ніхто, я мушу знову працювати. І в мене після змагань, які можуть відпочити два, ну, потолок це три. Три рази, три дня я відпочиваю, на четвертий я йду і далі працюю, бо треба більше. Тому що я переміг, то нічого не знаю, треба ще більше. А мої ті суперники, або навіть ті, хто стають чемпіонами, вони відпочивають місяць, півроку, а потім зупиняють. Коли вони відпочивають, я тренуюся. Коли вони лінуються, я тренуюся. Коли вони сплять, я тренуюся. Я весь час мушу бути в русі. Тільки так можна досягнути своєї цілі. Чим ближче до цілі, тим важкіше. А коли ти досягаєш... Ти гордий тим, що ти чоловік? Да. Де б я б не був, щоб ні, аби яке б ліжко не було, які там крім не було, ну то не було. От приїжджаю додому, чорний рад, о, то ми є. Я себе тут почуваю, як риба в воді. А де б я б не був, то не було. Да. Я не пишаюся, що я сам з міста Шумра. Ну от, давай підтвердимо, що ми пишаємося тим, що ми Шумра. Да. Яке б воно місто не було, але це є місто, воно гарне, воно мені, ну не знаю, тут багато є таких, що можна просто черпати мотивацію з простих людей. Навіть от просто є старші люди, які просто ходять, а ти вдома сидиш, п'єш каву чи п'єш чай, а старша людина просто ходить, я вже черпаю мотивацію. Вона займається, а ти сидиш вдома. Ні, треба йти і робити. Є старші люди, які ходять, все, наші я йду і роблю. Такого нема, що... Хто займається, а я не займаюся. Ну, буває так, що хто займається, а я відпочиваю, але прийду і доказую, що треба і треба. Батьки тебе підтримують? Підтримують як і на роботі, як і вдома, так і на цьому стадіоні. Хто б я ну, не проходив, каже, готуйся до чогось, я бачу, каже, да, типу, готуйся до чемпіонату України. О, ми тебе там підтримуємо. Там, так і так, бажаємо всього кращого, і тільки перша карта, дякую. А коли ти вже приїжджаєш, буквально одне тренування, і всі проходять сюди. І що там, і що там? Та шо, шо? Чонград знову перша? О, так тримати. І скільки, кажеш, стільки? О, то багато. Ні, то що не багато, то що мало. Потім йдеш і кажеш, та у мене були поразки, це в 2019 році, два других місця взяв. Що, як тебе буде? Повірте мені, я нічого не хотів.
хотілося вмерти від того позору. Ну, щоб ви розуміли, друге місце взяти це там у небагато повторення, всього на одне повторення. Одне єдине повторення. Мені не зарахували на чемпіонат світу одне повторення. Тобто я зробив 25, Франція, я зробив 25. Йому зарахували 3 секунди, а мені зарахували, не зарахували мінімальний дрифт. Мені сказали 24, а я спорив з ними, а міг більше зробити. Так само в Києві, чемпіонат Київської області. Я зробив 20, а порахували мені, що я зробив 16. А перше місце взяли 17. Тобто, щоб ви думали, на одне єдине повторення. Оце одне єдине повторення багато чого рішили. Але в тебе не було бажання серце кинути? Було. Було. Оце як взяв два других місця, я хотів кинути все. Розчарувався до такої степені, що... Ну все, що б ті не говорили, не хотів. Але потім набирався. Як ти зібрався? Морально. Я просто два тижні я міг не займатися. На третій тиждень я подумав. Ну, подумаєш, друге місце. Треба доказати світу, що я сильний. І все, як я сказав, доказати. І тоді в мене цифри пішли ще більше. І коли я чемпіонат світу був, там треба було зробити 26, я зробив 25. Я доказав, що я саме сильний. Потім був чемпіонат Київської області. Я там взяв друге місце. Я кажу, я приїхав і доказав, що я сильний. І все. Тоді я зробив 16 раз, я тоді там зробив 25. Я доказав сильний. У нас таке прохання до тебе. Якщо ти переможеш, а ми в це віримо. Я не вірю даже. Ти надаш запис своїх змагань? Ну хоча б частинку. Можу. Ми тебе на слові. Добре, можу. Я постараюсь заберу. Але... До того часу ми нічого... Бо якщо я не зроблю того, що я хочу, то кажу. Хочеться просто бачити. Щоб ми тебе не зглазили, умовно. Те саме. Я готуюся. Я думаю, що... має бути. Навіть хоча б на одне повторення я рахую, що то вже краще. Але є у світі, які роблять 28 неофіційних, а треба офіційних. В Польщі було 28 повторень. Цифра велика. Ну, там, чим мені подобається в Чехії, ти офіційно заплатив за ті змагання, тобі надають житло, дають тобі їхній одяг, тобто футболку і шорти. І якщо ти перемагаєш, що гроші? Є призовий фонд. Да. Там є три призових. Якщо по рекордам є один, одне перше місце і одне призове. В Чехії там є три призови. Чим більше учасників, тим більше грошей. Якщо є їх 15, то 10 тисяч гривень. 5 тисяч і 3 тисячі. Якщо їх є 10 чоловік, то 5 тисяч гривень, 3 і тисячі. Я не за гроші. Там просто такі великі кубки. Я за кубками їду. Всі кажуть, о, ти їдеш за рожу? Ні, там великі кубки дають. О, ти моя їду. Там все. Всім доброї ночі. Перемог тобі ще раз. Дякую. Ми раді з вами поспілкуватися. Все. Дякую. Щасливо. 24.08.2017. Це перший чемпіонат України. Поїхав у 2017 році. Це той перший чемпіонат України, який ти виграв в своєму житті, так? Да? Як враження? Важкий. Тільки, будь ласка, не киньте, бо серце стане. Це чемпіонат світу. Той самий на другий рік я поїхав і взяв... На другий рік, так? 17-й рік, а то вже 18-й рік. Бачите, muscle up. Так. А партнер в нас Кличко, так? Був, так. Це було в Києві. Це було в Києві, так? Стріт воркаут. Серйозно. Так, або 18-й. І це має заслужену медаль. От. Посвідчимося, як можна бути. Це за спортивні досягнення. Я хотів, я щось здобув. За видатні спортивні досягнення Всеукраїнське об'єднання країни нагороджується. І це є майстер спорту міжнародного класу. Маю диплом. Ну, диплом мене він висить. Тож я не можу взяти. От, це типу, що ви там теж пише залі. Але в основному у тебе ще є додаткові якісь там кубки, призи і...
такого другорядного біжплані. А ось ця вся моя історія. Як я казав, 24 серпня підтягли на одній руці. Це 2015 рік. То всього почалася в мене історія. У мене десь є відео, є. Я тоді був присутній, я пошукаю. Можливо, так, тих, ці змагання я знайду. Оці вихода. Бачите, чемпіонат. То, Рівщина та Закарпаття. Волобаранецька сільська рада. Це як є, так і шахта є. То все. Шахта Лісова. Стріт воркаут. Мукачево. Ото півтора штука дала. Так. Йдемо далі. Диплома, Поляна Сили. Ти щось таке серйозно запам'яталося, де було? Та, ви тільки покажіть на будь-яку раму, то я вам зразу кажу. А де саме тобі сподобалося, де проведення змагань найкраще тобі сподобалося, організація, яке місто тобі зразу? Бачите, дороге місце. Кожна країна, кожне місто по-своєму. Особливо, де тобі дуже сподобалось? Де би ти хотів би ще раз відвідати, поїхати? Як вам сказати? Теж сам не знаю. Це питання вам не можу сказати. Тобто у тебе тут скільки, 15 чи 16 грамів, так? Оце вся моя історія по виходам. Це я вам тільки показав 18 рік, я ще маю 20 рік. Я вже. Це вже кубок якого року? 2020 рік, тут не пише рік. Не пише, але шкода. Але ви бачили останню, ви грамоту бачили, диплом? Це він є, щоб ви зрозуміли. Тобто є... Я сказав, що я двократний чемпіон, значить два кубка показав, два диплома показав, значить я є. Якщо я сказав чемпіон України, показав кубок, диплом, значить це є. Якщо я, наприклад, сказав, я підтягнув на одній руці 30 раз, то вже треба задуматися, 30 раз. Треба покажи, докажи, о. Якщо я сказав би 15 раз, треба сказати покажи. А якщо я кажу 4 рази, то я можу показати. Все. Шалене місто Червоноград має своїх чемпіонів. Так. Однозначно. І нас багато. Світовий. Нас багато. Ми просто не показуємося. А наш. Ну, бачиш? Треба скривати свої можливості і досягати своїх цілей. Отак. Так тримати. Так.